принципі, така екстрена наша зустріч обумовлена тим, що ви, напевно, вже знаєте, як внісся бюджет до Верховної Ради України. І будемо казати, завтра намічено його прийняття. А те, що зробили з цим бюджетом за, ну, можна так сказати, за одну ніч, ну, викликає просто, ну, обурення. Іншого слова нема до цього питання в рядах саме сільгосптоваровиробників. І метою нашої прес-конференції є привернути увагу громадськості до цього, по-перше, бо є декларація, є фактично відношення до сільського господарства. І президента, який має бути, буде підписувати цей бюджет, і депутатського корпусу, який має ще завтра прийняти цей бюджет, або внести зміни відповідні, які сьогодні запропоновані в комітеті аграрному, ми зустрічалися в комітеті, і пропозиції підтримання наші. І зараз на 5 годин йдемо в бюджетний комітет для того, щоб, в принципі, якось відстояти ті позиції, про які ми зараз будемо говорити. Про що саме мова? Значить, ви, напевно, чули, ну, декларація є одне, а те, що і по факту державна підтримка АПК з року в рік, в принципі, зменшується. Декларується збільшення за рахунок акумулювання ПДВ, яке весь час кажуть, що акумулювання ПДВ, але акумулювання збільшується на фоні того, що збільшується виробництво, бо ПДВ ж береться звідки? Збільшується виробництво і збільшується ПДВ. Тобто внесок АПК в зведений бюджет ВВП держави зростає з року в рік. І в цьому році є 42 мільярди, які внесла саме АПК. І будемо казати, якщо зрівнювати сьогодні те, що поставлено в бюджет, навіть зведений, те, що отримає АПК в проєкті, і з тим, що внесло, то різниця 3,6% бюджету видатків, процентах, я маю це на увазі, видається на АПК, і 12,5% – це внесок. Тобто, ну, різниця ви самі бачите. Але на що саме основне, проти чого сьогодні ми, вірніше сказати, що ми вимагаємо змінити? Пряма підтримка сільського господарства з загального фонду бюджету впала до 100 мільйонів гривень річна. 100 мільйонів. Тобто, якщо в минулому році вона була мільярд там з лишком, мільярд, 1,4 мільярда з загального фонду бюджету, я маю на увазі, то в цьому році в проєкті 100 мільйонів. Тобто в 14 разів. Далі, фактично в цьому році, на сьогоднішній день, профінансовано з 1,4 мільярда 400 мільйонів. Все інше, викрутаси Міністерства фінансів, тобто пропускають платіжне доручення, казначейство потім його не проплачує, і таке інше, і таке інше. Там є ряд механізмів, за якими, будемо казати, проплати реально не здійснюються. Але навіть декларування 1,4 мільярда вже є, в принципі, хоч якимось позитивом, який формує потім кредиторську заборгованість і таке інше. Що хотілося б продемонструвати, що запропонував бюджет на, тобто, як Міністерство фінансів бачить фінансування в цьому році. Це такий собі розпис основних програм підтримки розвитку підприємств АПК за рахунок коштів загального фонду. І от розпис –